вітання! Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про завершення навчального року. До гостьової студії ми запросили директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря. Тож, пане Віталію, хочу вас запитати і привітати вас також з завершенням навчального року. Яким був цей під звуки тривог навчальний рік? Вітаю вас. Дійсно, непростий навчальний рік, як і попередній навчальний рік, адже це другий навчальний рік, який ми організовуємо для наших школярів, власне, і для дітей садочків, і для дітей, і студентів професійно-технічних навчальних закладів в досить непростий час. Це повномасштабне вторгнення, це звуки тривоги, це робота в укриттях, але працюємо, належним рівнем працюємо, показуємо непогані результати. Ось це говорить про те, що наші учні дійсно гарні показують результати, здаючи мультипредметний тест. А чим можете похизуватись цього року в такий нелегкий час? Чого все ж таки вдалося досягнути? Ну, для кожного керівника закладу освіти, так і керівника департаменту, важливо те, що є якістю освітніх послуг. Дійсно, ми гарно працюємо з керівниками закладів освіти, вони працюють відповідно з педагогічним складом, і маємо результати. Це участь наших дітей на олімпіадах, на конкурсах захисту науково-дослідницьких робіт, на турнірних змаганнях. Тобто навіть наше місто Луцьк цьогоріч приймало кілька всеукраїнських турнірів, кілька всеукраїнських олімпіад, і навіть в цих олімпіадах, в тих турнірах наші діти посідають перші місця на всеукраїнському рівні. Це показник роботи керівника закладу освіти, це показник роботи того чи іншого закладу освіти, який таким чином інформує власний імідж того закладу, підтримуючи ту профілізацію, підтримуючи це поглиблення того чи іншого предмету. Ну і гарним показником на сьогоднішній день є саме результативність в мультипредметному тестуванні наших здобувачів освіти, як показує вже перші мультипредметні тести, які наші діти вже проходять, досить непогані показники. Досить непогані знання показують наші діти. Для нас це важливо. Ну і, власне, всі решта, всі інші компоненти саме організації освітнього процесу, починаючи від економії енергоносія і до заробітних плат, також справляємося. Це дуже добре. Хотіла вас запитати. Останні дзвінки, вони вже лунають з 30-го числа, мабуть, з 29-го числа почали лунати у навчальних закладах. Скільки цьогоріч школярів в майбутньому стануть студентами, так? Ну, якщо говорити про випускників дев'ятикласників, які отримали і отримують всі доступ про базову середню освіту, наша заклада освіти, у нас таких є понад 3100. Велика маса дітей. Щодо дітей, які закінчують 11-річний цикл навчання, таких діток у нас є понад 1700. Тобто це наші діти, які в перспективі, чи то, ми говоримо про 9 клас, чи то перейдуть навчатися в академічний цикл ліцею того чи іншого ліцею в нашій громаді, чи то оберуть якийсь професійно-технічний заклад освіти, ось чи в нашій громаді, чи поза межами нашої громади. Ну і, власне, діти, які отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту, це 11-класники наші, які будуть отримувати знання, знову ж таки, чи професійно-технічні в технічних закладах освіти, чи оберуть собі той чи інший вуз у межах України, чи за кордоном. Ось, будемо бачити, знову ж таки, вручати свідоцтво про базову середню освіту у нас на 13 червня, так планується, власне, і на 20 червня вручення свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ось ця тривоги, коронавірус, так, як воно вплинуло на успішність? Чи багато дітей все ж таки отримають ось ці омріяні медалі? Як? Скільки? Вже заплановано, мабуть, результати вже знаєте, так? Ну, звичайно, так. В нас, зрозуміло, починаючи з 20-го року, пандемія внесла свої корективи в організацію освітнього процесу. Ми працювали в звичайному режимі офлайн, почали працювати в онлайн, потім в змішаному форматі. Робили зрізи знань, робили аналізи, але так скажу, що дійсно десь в деяких аспектах просідали, в деяких аспектах треба було наганяти ту чи іншу програму, бо дійсно були моменти, що треба було це робити. Але ми вже, дякувати Богу, живемо понад рік поза межами ковіду. Ось і таким чином організація освітнього процесу, навіть попри те, що в нас є війна, і попри те, що десь укриття не дають можливість організації освітній процес для всіх учасників освітнього процесу одномоментно, все одно ми стараємося робити навчальні заняття, проводити їх у форматі офлайн-режимі, тобто в звичайному форматі. Ось, виходячи з цієї ситуації, бачимо непогані показники, і знову ж таки наголошую, повторюся, що показники дітей, порівнюючи з іншими громадами, іншими областями, на всеукраїнському рівні, ми ці
аналізи звіти робимо. Ось і не погіршився стан навчання в закладах освіти громади. Навіть в деяких аспектах ми переважаємо, десь трішки покращили свої здобутки. Ось, ну, власне, таким чином. Ну і якщо говорити про медалістів, які ми цьогоріч будемо мати, це випускники 11 класів, це дійсно діти, які мають особливі досягнення в навчанні, чи досягнення навчання, чи срібні медалі будуть нагороджуватися, чи золотою. Таких діток майже 250. Також вагома така маса дітей. Це більше, ніж попереднього року? Це трішки менше, як попереднього року, але так не можна зважати на те, тому що зрозуміло, що рівень навчання саме, власне, і отриманих знань дітей різний роками, зрозуміло, що трішки відрізняється. Діти інші, як то кажуть, власне, і кількість діток 11-класників трішки зменшилася, порівнюючи з попереднім навчальним роком. Кількість орієнтовно стала, така стабільна, і на це, знову ж таки, на кількість медалістів впливає те, що результат зовнішнього незалежного оцінювання у форматі мультипредметного тесту не враховується в те, що дитина є медалістом чи не є медалістом. Два роки тому це враховувалося ще, зрозуміло, там кількість медалістів була набагато менше, тому що відповідно мультипредметний тест, там тоді ще зовнішнє незалежне оцінювання, воно зрізало певним чином наших медалістів. Бо зрозуміло, десь якісь фактори впливають також на те, що як дитина відповідно напише той чи інший зовнішнє незалежне оцінювання. Таким чином був певний зріз. Зараз зрізом знань для дітей є внутрішні контрольні роботи, підсумкові контрольні роботи, власне, вони також ріжуть певним чином наших медалістів, але наші педагоги об'єктивні і кількість фактично медалістів, вона орієнтовно стала. Зрозуміло. На рахунок випускних, це також для дітей ось цей день прощання зі школою назавжди, так, є важливим. Чи можна цього року проводити випускні вечори? Яким чином вони будуть відбуватися, оскільки в країні все ж таки напружена ситуація? Як? Ви знаєте, до коронавірусу, до 2020 року, і певним чином Міністерство освіти навіть видавало рекомендації щодо організації випускних вечорів, вручення медалей і тому подібне, тому що зрозуміло, що пандемія, ковід давала свої корективи. З того часу керівники закладів освіти на свій власний розсуд, дотримуючись чинного законодавства, беручи на себе всю відповідальність, організовували ці моменти. Щодо організації цьогоріч і попереднього року, зрозуміло, тут впливає не тільки, власне, як впливала пандемія ковід, а тут впливає повномасштабне вторгнення і безпекова ситуація, яка в нас є. Зрозуміло, що ми будемо вручати, як і вручали, медалі відповідним чином, а вже організацію вручення саме СІДОС про повнозалене середнє освіти кожен керівник закладу освіти організовує безпосередньо в закладі освіти, чи то в класі учнівської молоді, чи то в драматичному театрі, немає різниці, де там небудь проводити ці вручення, знову ж таки, відповідно до того моменту, який називається організація освітнього процесу в закладі освіти на розсуд керівника закладу освіти. А вже питання щодо випускних вечорів і урочистостей різноманітно такого характеру, це вже на розсуд батьків. Ні керівник закладу освіти, ні педагогічний колектив не має права втручатися в цей процес. І, власне, це з однієї сторони дуже добре, з іншої сторони, ну, ясне діло, що певним чином ми відійшли від того такого, знаєте, якогось такого останнього балу і тому подібне щодо випускних вечорів, і де певним чином традиційно це відбувалося колись, в часи певні. Ось, ну, зараз таким чином бачимо така ситуація, безпекова ситуація на належному рівні, тому ми не рекомендуємо якісь такі загальні урочистості, мається на увазі, зі святкуванням, зі співами, і музиками і тому подібне. Батьки на власний розсуд організовують дозвілля для своїх дітей. Це в чинному законодавстві прописано, таким чином і працюємо ми. А про літні канікули, так, їх чекає по-особливому інша категорія, так, дітей, які ще будуть продовжувати навчання, якими вони будуть? Ось що планується, чи будуть пришкільні табори? Що чекати дітям, яких ще попереду ось навчання і далі? Дійсно, розпочинається така літня пора для дітей перехідних класів, це пора відпочинку. Але ми розуміємо прекрасно, і наших батьків розуміємо, які постійно говорять про те, що треба організовувати якесь дозвілля в закладі освіти. Тому що зрозуміло, що 3 місяці на літні канікули трішки десь забагато для дитини. Десь треба залучати їх до освітнього процесу
хоч не навчального, а виховного і розважального в закладі освіти. Таким чином ми це зробимо. За рішенням міського голови, дійсно, така, знаєте, позиція міського голови завжди правильна була щодо того, що треба відпочивати дітям. Вони навчаються, вони, бо ми розуміємо, що навчання – це найважча робота, найважча справа, і треба їм і також належним чином відпочивати. І тому ми організовуємо пришкільні табори в нашій громаді. Це в межах міста Луцька, 27 закладів освіти будуть мати пришкільні табори. Ми охопимо понад 3500 дітей пільгової категорії. І, власне, найпобажання тих дітей, які, ну, батьки, які не мають можливості доглядати їх вдома. Зрозуміло, що акцент відбуватиметься на дітях на 1-4 класів. Зрозуміло, тому що це дітки, які потребують ще догляду і батьків в цей час. І тому ми йдемо на зустріч батькам, батьки задоволені. І таким чином ми за кошти місцевого бюджету покриваємо все питання щодо пришкільних таборів. Бо діти мають відпочивати, вони важко навчалися, їм було непросто, вони постійно спускалися в укриття під час тривоги. Це досить серйозний стрес для дітей, як не було. Нам важко, дорослим дітям ще важче. Тому їм треба належним чином відпочивати. Ми це організуємо. А про укриття, так? Укриття якимось чином змінювались впродовж року? Чи вони вже зроблені і все стало на свої місця? І чи плануєте щось на наступний вже навчальний рік? Я так скажу, що ситуація по укриття в громаді, вона є одна з кращих в області, тому що по відсотку наша кількість закладів освіти, які мають належним чином сформовані укриття і які відповідають до методичних рекомендацій Міністерства внутрішніх справ, у нас найбільший відсоток. Але зрозуміло, що є нарікання. Нарікання є такі, що кількість, час перебування в укритті, час саме, власне, коли діти перебувають в укритті під час тривоги, збільшився. Бо часті тривоги, вони довготривалі тривоги. Діти, відповідним чином, ну, зрозуміло, що це є підвальне приміщення, що вентиляція можливо на належному рівні. Тут будемо робити корективи, будемо облаштовувати ці укриття відповідною вентиляцією професійного такого рівня. Зрозуміло, що є питання, нарікання щодо того, що не вистачає кількість санітарних вузлів. Також це будемо робити. Якщо десь буде можливість десь зробити, наприклад, заливну підлогу, а не щебеневу подушку, бо ми розуміли, щебеневу подушку робили для того, щоб не було застою води в тому підвальному приміщенні. Знову ж таки, що не дасть можливість нам використовувати це укриття належним чином. То будемо і заливати ці підлоги. Тобто ми будемо впроваджувати всі новітні технології для того, щоб наші діти перебували в укриттях. Не тільки діти, наголошую, це і мешканці громади, адже наші укриття, закладів освіти, це є об'єктами захисту для всієї громади. І тому ми будемо все робити для того, є в програмі зазначені кошти, понад 40 мільйонів гривень, будемо їх реалізовувати, будемо їх освоювати для того, щоб наші учасники освітнього процесу, в першу чергу, навчалися в належних умовах. Під час ось цих пришкільних таборів, так, діти будуть все рівно ходити в укриття, чи будуть вони харчуватися? І хто буде забезпечувати харчування? І багато розмов зараз ведеться навколо комбінату шкільного харчування. Чи якісне? Ось це ви, як керівник і головний освітянин, так, громади. Що можете сказати з цього? Ви знаєте, так скажу, обов'язковим елементом пришкільного табору є саме харчування. Воно буде, звичайно, не одноразове, навіть трьохразове, тому що діти перебуватимуть довготривалий час саме в закладі освіти, їх потрібно харчувати. На рахунок харчування наголошу на тому, що для того, щоб десь спекулювати на темі харчування дитячому, зрозуміло, треба орієнтуватися дійсно, і що відбувається в закладі освіти. Ті дописувачі, які постійно дописують щодо того, що щось не так в закладі освіти, то треба зрозуміти, чи вони опитували тих батьків, чи вони робили думку, зріз думки того самого педагога, який водить дітей харчуватися в шкільну їдальню. Чи дітям, чи дітям подобається це харчування? Я так скажу, що скільки я директором департаменту освіти, скільки був директором закладу освіти, ні жодного нарікання від батьківської громадськості не було щодо якості харчування. Зрозуміло, комусь не хочеться котлети звичайної. Це нормальне явище, бо діти хочуть рибну котлету. Комусь не хочеться рибної котлети, хоч і звичайно, немає різниці. Тобто, а хтось в дорослому житті вас мріє про ту шкільну котлету, так? Ну, звичайно. Я скажу, що в свій час, коли керівником був 27-ї школи, наші батьки приходили з лоточками і набирали ці котлети, цю кашу, ті макарони і несли додому, тому що це було вигідно, дешево і смачно. І щодо якості організації саме харчування в закладах освіти, зрозуміло, що більшість закладів освіти, саме шкіл, нас обслуговує шкільний комбінат студентського харчування. Ще раз дякую Світлані Васильівні Шмідт за те, що дійсно якість нахарчуються, говорить висновки Держпродспоживслужби, які щотижнево відбирають зразки продукції без відома керівника закладу освіти, без відома саме керівника шкільного харчування комбінату. Тобто моніторинг відбувається постійний. Моніторинг від батьківської громадськості, тому що зрозуміло, що вони підуть і самі зі своїми дітьми поїдять в шкільні їдальні.
якісне харчування. Моніторинг дітей хочуть їсти, виїдають, доїдають і тепле харчування на якісному рівні. Тобто це моніторинг ідуть. Тобто Держпродспоживслужба, батьки, діти, педагоги задоволені, а керівник закладу освіти, на якого покладається обов'язки очолити бракеражну комісію, він здійснює бракераж цієї продукції. Щоденно він пробує на якість цю продукцію. Також жодного слова не було такого нарікання щодо того, що щось не так. Все якісно, все належним чином організовано, дотримано санітарного регламенту, для нас це важливо. А надважливо те, що якщо ми говоримо вже про ціну, комусь там ціна зависока, у нас ціна визначається виконавчим комітетом. Це 50 гривень, є порція в шкільній їдальні. Зрозуміло, комусь хочеться, можливо, дві котлети, три котлети, або, можливо, ще якийсь комплексний обід, то можна і доплатити. Зрозуміло, це є, знову ж таки, побажання того чи іншого батька чи матері. Але в межах 50 гривень можна їсти в шкільній їдальні. І фактично тих 50 гривень визначено виконавчим комітетом. І комбінат складається в цих 50 гривень. Я не знаю взагалі, що вони там зробляють, але суть тому, що якість надання саме послуг харчування на височезному рівні. Тобто нарікань немає, так. І якщо немає нарікань від керівників, від педагогів, для мене це фактор. І тим паче, постійно спілкуючись знову ж таки Держпродспоживслужбою, чотиритижневе меню воно затверджене. Немає ніяких нарікань щодо калорійності. Це дуже важливо, тому що витримати калорійність в межах 50 гривень, я не знаю. Це дуже важко. Ось тому для мене це є фактором. І я скажу так, що дійсно дяка Світлані Васильівні для того, що є такий комбінат і нас харчує. А про екскурсії, вони стали вже частиною, мабуть, ось цього такого шкільного процесу. Так, діти, власне, під час навчання можуть відвідати багато місць якихось цікавих. Так, чи дозволені екскурсії поза межами міста, громади? Цей час. Як вони будуть відбуватися влітку, чи це теж на відповідальності батьків? Хто несе відповідальність? Знаєте, організація саме освітнього процесу, чи то в навчальний час, чи в канікулярний час, лягає на плечі як і керівника закладу освіти, так і учасника освітнього процесу, саме батьків. Якщо ми говоримо про екскурсії як елемент навчання, як елемент уроку, вони відбуваються, вони можуть бути піші, можуть бути автобусом, може бути в межах Луцька, там району, наприклад, Луцького, чи то в межах області, чи можливо за межами області, все відбувається з погодженням відповідних служб. Займається тим не тільки керівник закладу освіти, там чи педагоги, а також і батьківська громадськість. Якщо ми говоримо навчальний час, це один момент. Якщо ми говоримо позаурочний час, батьки зібралися просто поїхати завести своїх дітей класу без, наприклад, керівника закладу освіти чи без класного керівника, вони також мають на це право, це їхнє приватне право. І тому якісь особливих обмежень є вони, звичайно, тому що в воєнний час ми працюємо, в воєнний час ми навчаємося. Ось без погодження відповідних служб, ніхто не навіть з організаторів, тобто тих служб, які організовують довіз дітей в різні куточки там області, України, не візьметься. Тому що погодження є, є страхування, і погоджуються з відповідними органами. Так. І таким чином виходимо з цієї ситуації. А про все ж таки освітян, чи будуть у них канікули і як на рахунок заробітних плат? Наразі місцевий бюджет підтримує їх? Чи? Ви знаєте, канікули для педагога – це 56 днів відпустки в між, оце, власне, в канікулярний час, між навчальний час. Так скажу, заробітних плат зі сторони держави, тобто освітньої субвенції, не вистачає і не вистачало. І, знову ж таки, вчора була сесія, в нас відбувалася, і саме тут було передбачено саме досить суттєві кошти, які направлялися з місцевого бюджету, покриваючи саме, власне, недофінансування освітньої субвенції на заробітні плати педагогів наших шкіл. Тобто наші педагоги будуть з відпускними, з оздоровчими і з матеріальними винагородами, виплатами. І таким чином, так скажу, що літній період закривається повністю коштами Луцької міської ради. Зрозуміло. А багато розмов теж ведеться про те, що навчальний рік може розпочатись уже в серпні. Так? Ваша точка зору – це можливо, неможливо? Як? Чого чекати? Ви знаєте, рекомендації, розмов різноманітних дуже багато є, але в нас є чинне законодавство, якого це потрібно витримати. Я не уявляю, яким чином діти мають в серпні місяці навчатися в душних класних кабінетах. Їм дуже важко навчатися у вересні, в травні місяці, тому що це вже жара. Ось, але знову ж таки дуже важко. Треба витримати норму чинного законодавства. Якщо у нас передбачено, наприклад, 2 місяці канікул, наче має бути 2 місяці канікул. Якщо передбачено, що навчальний рік розпочинається 1 вересня, завершується 1 липня, таким чином треба ці норми дотримуватися. Якщо зміни до чинного законодавства вони будуть і будуть актуальні, ми будемо тілі в життя. Чи то розмова, чи рекомендація для нас не важливо. Важливо є норма законодавства. А про дошкільня. Це теж ваша категорія. Так, як наразі у них? Канікули, не канікули? Скільки садочків працюватиме? Чого чекати?
Починаючи 16 червня, у нас починають працювати чергові садочки. Ми розуміємо батьків, які хочуть залишити своїх дітей в літній період в садочках. Багато батьків зрозуміло, що забирає їх і відпочивають вони, чи то в селах, чи то вдома, нема різниці. Але таких дітей, які будуть мати бажання, і батьки, власне, які будуть мати бажання оздоровити своїх дітей, ну і оздоровити, і виховати своїх дітей в літній період в чергових садочках, таких є понад 3 тисячі. І тому ми зрозуміли цю ситуацію і відкриваємо 8 садочків чергових в різних куточках міста Луцька, в силу безпекової ситуації не називаю їх, але вони будуть працювати, там є належним чином організоване буде укриття, харчування і дозвілля дітей. І про тих, яких з ось цього перехідний період з дошкілля переходять до школи. Чи приймаєте вже заяви на вступ до першого класу? І до якої пори можна буде зареєструвати дитину в навчальний заклад? Так, з 1 квітня ми розпочали прийом заяв у перші класи. Скільки їх зараз прийнято, я не можу сказати, тому що ми підводимо такі підсумки на 1 червня, на 15 червня і на 1 вересня. Тому на 1 червня поки інформація ще не відома, ще підбиваємо ті підсумки. Але вже можна, так? Але так, вже, звичайно, вже подаються ці заяви, і вже давно можна, можу сказати так, що до 1 червня вони подаються, це певною категорією ті, які мають першого права на зарахування. З 1 по 15 червня є така пауза для керівників закладів освіти щодо проведення, наприклад, тих самих жеребкування, які передбачені чинним законодавством, хоча зараз воєнний час цього не проводиться і в нас такої необхідності немає. І з 15 червня по 1 вересня також йде цикл прийому дітей в перший клас, тому що ми розуміємо, що ті діти, які не потрапили до 1 червня, вони можуть не мати довідки 086, тої самої, яка вимагає повну вакцинацію відповідно і так далі, а на 1 червня їм 6 років, наприклад, немає, а буде, наприклад, там в червні, в липні, в серпні. І тому до 1 вересня відбувається набір дітей у перші класи. Попередньо, так скажу, що трішки зменшився кількість попереднього року, аналізуючи інші роки, попередні роки. Ну, але це ми розуміємо, що і демографічна криза, і війна в державі, і різні інші фактори, які впливають на це. Хоча загалом кількість дітей в громаді, які була орієнтовно стала 32 тисячі, це в школах так і лишилося. Тому що ми, зрозуміло, ми маємо освітні втрати щодо того, що деякі діти виїхали за кордон, але до нас доєдналися до освітнього процесу інші дітки з інших областей, це зі Сходу, з Півдня України, з Півночі. Тому, в принципі, освітніх втрат по кількості дітей у нас немає. Що б хотіли на завершення ефіру сказати своїм колегам, освітянам, ваше слово для них, мовить, я гарно можу. Колегам освітянам, керівникам закладів освіти, терпіння, набратися, так знаєте, дійсно в цей канікулярний час оздоровитися, відпочити, набратися нових таких сил для нових ідей, для зрушення, звершення всіх тих, знаєте, перепон, які в нас є в державі загалом і, зокрема, в освіті. Нам все дасть, тому що керівники в нас потужні, хороші, досить якісними, як кажуть, знаєте, креативними ідеями. І педагоги в нас над високим, знаєте, рівнем інтелекту, який дійсно показує те, що наші діти мають в кого вчитися. Це не тільки знання, це і дійсно ці моменти, які віддають педагоги, це частинка своєї душі. А вона в нас досить така, знаєте, дійсно патріотично налаштована, правильно налаштована. І тому, думаю, що дякуючи таким педагогам, таким дітям, які в нас є світле майбутнє, а це перемога держави в першу чергу і світле майбутнє в незалежній, суверенній державі Україна. Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувались з директором департаменту освіти Луцької міської ради Віталієм Бондарем. Бажаю усім гарного, спокійного і переможного літа.